200 тюбиків медово-лимонно-імбирної суміші, 10 банок горіхового десерту, а ще в'язані шкарпетки, подушки і ковдри продали черкаські волонтери в зону проведення операції об'єднаних сил. Готували і шили для бійців упродовж 2 тижнів. Деталі у матеріалі нашої колеги. До прибуття волонтера, який відвезе заготовлене для бійців на схід, кілька хвилин. Жінки із комітету самоорганізації населення «Дніпровський» продовжують готувати вітамінну суміш. В цю суміш входить. Ця суміш складається на 20 кілограмів меду, 2,5 кілограми лимона і 3 кілограми імбиру. Тарою для медово-лимонно-імбірної консистенції є спеціальні тюбики, кожен з яких вміщує 100-120 мл. Їх черкаським волонтерам передали колеги із Харкова. Після того, як тюбик наповнений, його запаюють. Це звичайна плойка. Це звичайна плойка-вирівнювач для волосся. Кращого пристрою ми поки що не маємо. На це йде багато часу, ніж якби ми використовували спеціальний пристрій, у якого температура вища. Так було б скоріше. У черкащанки Ольги Занури у цьому процесі свої обов'язки. Я відповідаю за гігієнічний вид тюбиків. Коли наливається, то десь може капнути чи що, я витираю, щоб воно було чистеньке. Для приготування суміші військовим, каже Любов Здоровенко, черкащани передали 40 кілограмів меду і зібрали 800 гривень для закупівлі лимонів та імбиру. Окрім їжі, сьогодні волонтери передають на схід й теплі речі. Передали 20 подушечок подкови, це було замовлення спеціальне, тому що ми їх вже багато дуже пошили. Звичайні подушечки. Люди передали, одна жіночка передала 3 ковдри. То, що ми шиємо, наші майстрині шиють ковдри, а це з дому. Виїхали на передову волонтери вчора о 8 вечора. За ніч їм доведеться здолати близько 700 кілометрів до Авдіївки. Звідти їхатимуть ще в декілька пунктів. До цього всього ще учні колектив Кам'янської школи номер 2 зібрали домашню консервацію, кава, чай, печиво, різноманітні смаколики, дитячі малюнки. Тому ми сьогодні їдемо теж у них, звантажимося і все це веземо в 93-ю бригаду, окрема добровольця 4-та Карпатська Січ і також 4-та рота Січ полку Київ-2. Зі слів волонтера Павла Сопка, зараз бійці потребують медикаментів. Потреба є завжди в кровоспинних медичних засобах. Вони дуже дорогі, в аптеках вони не продаються, це треба замовляти в інтернет. Ольга Кодляр, Олександр Кулик,